Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Розпочинаємо з подій на сході країни. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 35 разів. Як наслідок, двоє військовослужбовців поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Приморському напрямку. Тут вогнем мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог накривав опорні пункти поблизу Красногорівки. По позиціях у районах населених пунктів Водяне та Гнутове ворог вів вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великих калібрів та озброєння бойової машини піхоти. Крім того, морпіхи під Водяним противник обстріляв із зенітної установки ЗУ-23-2. По опорних пунктах поруч Старогнатівки, Талаківки та Шарьокіного противник застосував гранатомети, а поблизу Чермалка та Павлополя – кулемети великих калібрів. Під Новотроїцьким та Миколаївкою активізувались ворожі снайпери. На Донецькому напрямку позиції в районах населених пунктів Авдіївка, Кам'янка та Зайцеве ворог обстріляв з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. По оборонцях Пісків та Опитного вів вогонь з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку з автоматичних гранатометів, мінометів калібру 120 та 82 мм, ворог гатив по опорних пунктах поруч Катеринівки. По позиціях поблизу Кримського бив з мінометів калібру 82 мм, а по оборонцях Станиці Луганської та Сизого вів вогонь зі стрілецької зброї. Військовій службі правопорядку Збройних сил України 15 років. Урочистості та нагородження військовослужбовців відбулись в Миколаївському зональному відділенні. Військова служба правопорядку – спеціальне правоохоронне формування у складі Збройних сил України. Перший наказ про початок формування структурних підрозділів служби було видано 19 квітня 2002 року. Призначення формування, забезпечення правопорядку і військової дисципліни серед військовослужбовців Збройних сил України у місцях дислокації військових частин, військових навчальних закладах, установах, організаціях і громадських місцях. Крім цього, військовослужбовці Миколаївського зонального відділення є учасниками антитерористичної операції на сході України. За зразкове виконання службових обов'язків, вірність присязі, високий професіоналізм та з нагоди 15-ї річниці створення військової служби правопорядку Збройних сил України, військовослужбовців нагородили відзнаками та почесними грамотами. Максим Алдошин нагороджений посмертно. Орден отримала мати бійця. Пам'ятних дошок в Миколаєві побільшало. На фасаді першої української гімназії імені Миколи Аркаса було відкрито меморіальну дошку ще одному видатному городянину – краєзнавцю Юрію Крючкову. Погода змусила перенести урочистості в хол гімназії, але відміняти їх не захотіли ані організатори, ані господарі приміщення. Тож все відбулось саме в призначений час, адже для навчального закладу відкриття пам'ятної дошки – подія непересічна. Юрій Семенович Крючков, випускник середньої школи номер 5, яка раніше діяла в цій будівлі. І ми продовжуємо ті хороші традиції, які були в тій школі. В першій українській гімназії ми шануємо цю особистість історика нашого. Особливо він багато вніс у розвиток опису суднобудування, кораблебудування. Він приходив часто до нашої гімназії і бажав дітям успіхів в навчанні. Ініціатором створення і відкриття пам'ятної дошки став краєзнавчий форум «Скамейка». Свого часу Юрій Крючков підтримав починання молодих краєзнавців. Чоловік, крім того, що він любив город дуже сильно, він відрізнявся, на мій взгляд, таким дуже необычним підходом к історії города. Це, я би сказав, інженерним підходом. Он на все смотрел с точки зрения инженера, и на черном говорил черное, на белом говорил белое. Я думаю, что вот в этом был залог его успеха. Тож, вшанувати пам'ять свого вчителя його вдячні учні вирішили саме так. З пропозицією звернулись до міського управління культури. Тут їх підтримали. Ну, видимо, родилось одновременно и управление культуры, вернее, у нашего отдела охраны культурного наследия, управления культуры, и у общественного форума «Скамейка», потому что многие ребята этого форума практически выросли на книгах Юрия Семеновича и сами стали сегодня известными краеведами.
За втілення задуму краєзнавця взявся миколаївський скульптор Юрій Макушин. Образ склався швидко. Барельєф Юрія Крючкова, а внизу три його монографії, присвячені головним науковим дослідженням – історії нашого краю та вітрильникам. Я испытал особое чувство какое-то уважение, дань памяти отдать человеку, который действительно был настоящим патриотом нашего края и нашего города, который поднимал вопросы, которые многие люди до сих пор не подняли. Вот поэтому действительно, мне кажется, что этот человек достоин увековечивания памяти в нашем городе, чтобы знали люди, что был такой замечательный человек. На церемонію відкриття прийшли і колеги Юрія Крючкова у кораблебудівній справі. Як відомо, він автор науки про назви кораблів – караніміки. Це була унікальна людина. Це людина, яка працювала у всіх галузях, які тільки можна собі представити. Він є і письменником, тому що, як кажуть, перо у нього таке дуже справне. У нього дуже гарний стиль, навіть як коли він пише історичні, автобіографічні свої твори, відчувається те, що людина творча. До речі, відкриття меморіальної дошки відбулось у Міжнародний день пам'ятників, тож свято подвійне. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Під час офіційного візиту до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії президент України Петро Порошенко зустрівся з представниками ділових кіл країни. Глава української держави розповів про впровадження реформ в Україні впродовж останніх 3 років та основні результати. Значну увагу було приділено створенню інвестиційного клімату, судовій реформі, боротьбі з корупцією, реформі банківського та енергетичного секторів. Президент також проінформував про запуск з початку квітня 2017 року електронного відкритого реєстру відшкодування ПДВ. Між нашими країнами налагоджуються тісні бізнесові зв'язки. Приклад співпраці українського підприємства «Антонова» і британської компанії «Дауті Пропелес» при створенні транспортного літака «Ан-132Д». Президент також привітав інтерес британських компаній в Україні, зокрема міжнародної компанії «Юнілева», що відкрила чайну фабрику в Київській області, і міжнародної компанії «Хетчесон Пеотс», що планує незабаром вийти на ринок вітчизняних морських контейнерних перевезень. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Конфлікт в Березанському районі. Селяни не можуть порозумітись із місцевою владою стосовно об'єднання територіальних громад. Березанка та Нечаяни розпочали справжню війну за населений пункт Данилівка. Ситуацію обговорювали на зборах місцевих жителів. Село Данилівка знаходиться на межі Миколаївського та Березанського районів. В умовах децентралізації створення територіальних громад передбачає добровільне об'єднання населених пунктів. І рішення має ухвалювати безпосередньо громада. Але в Данилівці думки населення та місцевої влади дещо розійшлися. Березань хотіла, як і завжди, тихенько все провести, але у людей є шанс. Шанс і взагалі, головне досягнення демократії – це вибір. У людей повинен бути вибір. От люди і роблять свій вибір. Зараз на дебатах люди вирішать, куди їм краще йти. Основні претенденти на об'єднання – село Нечаяне та Березанка. Сільські голови цих населених пунктів під час спілкування з жителями Данилівки агітують людей приєднатися саме до їх ОТГ. По поводу добровільного об'єднання, правильно мій колега сказав з Березанки, на сьогоднішній день я хочу сказати, завжди, як кажуть, дякую нашому президенту і уряду, що нам дали таку можливість об'єднатися добровільно. Це я не знаю, є такої країни, де ще не, якщо було добровільно? Нема ні в якої. В Польщі було примусово, во всіх странах було, у нас добровільно. Але добровільне поняття хитке, особливо, коли між владою та громадою немає діалогу. Нам треба присоединятися к Нечаяному. Чому? Тому що, во-первых, є вже села, які к Нечаяному присоединились. Івановка, Комсомольська. Ми слышим відзыви людей. Ми слышим, о чому вони говорять. Це перше. Второе, це те, що... Ну, как получилось так, что 90% села, населения сельского проголосовало за Нечаяное, а тут раз, никто не объявлял, что будет какая-то сессия, что Каражей там кого-то что-то собирает, и все, и мы уже на Березанке. На перший погляд, простий процес об'єднання в ОТГ посіяв ворожнечу навіть серед місцевих жителів. Люди своє слово скажуть, ми дотримуємося всіх цих процедур, проведення об'єднання, і що скаже посол, підведемо підсумки і скажемо своє слово.
хто, куди. Остаточне рішення буде прийнято на засіданні місцевої ради. А от чи буде воно голосом народу або результатом діяльності зацікавленої сторони, покаже час. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Те, що шокує, краще запам'ятовується. Саме так висловились учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 35 про виставу «Сім'я Вурдалака» під час її обговорення. Предупрежден – значить вооружен. Нам нужно вооружить наших детей. Они не понимают, куда они лезут там, выпивают, курят там где-то, потом еще наркотик пойдет. Они не понимают всей серьезности этого положения. Вистава «Сім'я Вурдалака» Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру стала частиною проєкту «В майбутнє без наркотиків». Так, представників театру разом із співробітниками реабілітаційного центру «Друге дихання» запросили до школи, аби поговорити про побачене. Думки підлітків розділились лише в одному – яким має бути вік глядачів. Те, що це треба бачити і знати, підтримали всі. Просто дивишся і розумієш, що це дійсно може відбутися з кожним. И это настолько как-то затронуло, и мы сидели вот весь спектакль просто с мурашками по коже. Вот именно в нашем возрасте это очень важно, потому что подростки, мне кажется, наиболее вот поддаются всему этому влиянию. Такие спектакли очень полезно показывать. Мы, то есть тем самым показываешь обществу, то есть каково тебе будет, если ты станешь на это место. То есть то, что ты не можешь рассчитывать на то, что ты действительно из этого выползешь, что ты выберешься. Готуючись до цього проєкту, організатори розраховували саме на спілкування з підлітками після показу вистави. Адже його головна мета – попередити страшну хворобу – наркоманію. От я звернув увагу, діти такі толкові, вони намагаються розібратися, вони намагаються вникнути в всі проблеми, вони активні. Они хотят себя проявлять, они имеют свою позицию. То, что проходят вот такие обсуждения, это нормально, это ожидаемая реакция школы, которая пригласила нас. Из-за того, когда человек употребляет алкоголь или наркотик, что с ним произойдет, если он будет употреблять? Это реальная картина в этом спектакле. Наша задача в дальнейшем проводить в школах мероприятия для того, чтобы дети не попали в эту проблему, чтобы остановить это развитие. Актори, задіяні у виставі, зазначають, що працювали над п'єсою з розумінням того, що це проблемна робота, що через її гру мають побачити та відчути наслідки залежності. Ми хочемо показати те, що буде, якщо спробуєш, що буде, якщо втягнешся. Тобто це їм потрібно 100%, мені здається, це все знати, бачити, тому що потрібно показати причину. Что этого делать нельзя, что это неправильно, что это разрушает тебя как человека, как личность. Я понимаю, зачем мы это делаем. Предостеречь – наша главная задача. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.